Євросоюз ухвалив остаточне рішення про безвіз для України. 17 травня у Страсбурзі урочисто підпишуть відповідний законодавчий акт. І вже з 11 червня українці зможуть подорожувати до ЄС без віз. Зазначимо, що скористатися цим правом зможуть лише українці з біометричними паспортами для виїзду за кордон. Від найближчого вівторка, 16 травня, в Києві знову працюватиме місія найбільшого кредитора України – Міжнародного валютного фонду. Його представники будуть знайомитися із законопроектом про пенсійну реформу. Після того, як із документом ознайомляться представники фонду, сторони узгодять нюанси. І лише тоді прем'єр-міністр Володимир Гройсман публічно представить реформу українській громадськості. Митниця вводить нове європейське правило – перевірка посилок на підробку. Якщо у вашому замовленні знайдуть фальшиву сумочку або несправжні речі від Шанель чи Луї Вітон, їх мають знищити. Усе задля того, щоб захистити права інтелектуальної власності. Посилки вагою до 2 кілограмів і кількістю до 3 одиниць, які присилатимуть міжнародною поштою, будуть обов'язково перевіряти. Якщо знайдуть підозрілий товар, митниця припиняє замовлення і повідомляє замовника про підозру контрафакту. Якщо протягом 10 днів покупець передасть всі необхідні документи від продавця, товар відпустять. А якщо підтвердження про оригінал немає, митники знищать посилку. Ці дії розраховані переважно на боротьбу з інтернет-магазинами, які торгують контрафактними ліками, одягом та парфумами. В Україні хочуть узаконити стукатство, яке, до речі, ще й заохочуватимуть непоганою сумою. СБУ закликає всіх, кому є про що розказати, 25 тисяч гривень з бюджету обміняти на правду. Платити будуть тільки за фінансові доноси, наприклад, за інформацію про корупціонерів. А от нова служба фінансових розслідувань буде збирати доноси. Такий собі інститут стукатства. Цей закон зараз знаходиться на доопрацюванні. Як тільки проект вступить в силу, для українців він стане чи не найлегшим способом заробити майже 1000 доларів, не напружуючись.